Доброго дня. Я спеціально зупинився для того, щоб подякувати вас, пане капітан, і весь особовий склад з тим, що в дуже непростих умовах ви відмінно несете слово. Зараз вся країна бачить, що коли в Донецькій області зупиняють порушники, ви дуже достойно себе поводите. Я хочу сказати, що вся країна з вами зараз. І капітану, і старшому сержанту, я не хочу зараз їх так називати, але ми будемо ходатись для того, щоб їх представили до державних нагород, і щоб ви знали, що ваша непроста служба має повну підтримку всього українського народу і нас, нашої команди також. Так що я спеціально зупинився, хотів, щоб ви це знали. Служу українському народу. Дякую. Виконуєте вимоги закону і даєте приклад, що має проводити справжню країну. Дякую.